Руслан, розкажіть, чому ви вирішили заснувати рибальський клуб? Як взагалі така ідея у вас з'явилася? Рибалка з самого дитинства. Батько був, дід був рибак. З самого дитинства це мені досталося з генами. Вже в 3 роки батька брав мене з ночівлі на рибалку. І любов до природи, до рибальства, до всього, що пов'язане з кемпінгом, відпочинком та рибалкою. Раніше я допомагав там іншим організаціям. А точніше організації, але в 19-му році вирішив просто як шутку зробити групу спільноту в Фейсбуці, і з того все почалось. Заснували клуб, і в цьому році, в 24-му, вже отримали ми статус громадська організація, офіційна громадська організація. Як от ви, як рибалка, оцінюєте стан водой в нашого регіону, Павлограда, Павлоградського району, які є, які проблеми ви бачите? Ну, на сьогоднішній час є такі проблеми, як з екологічним станом, які там виникали у нашому місті та нашому районі. Екологічні проблеми, там зброс води і все інше, там з полів стікало в річку. І також саме не найменш це браконьєри. Браконьєри, які ставлять сітки, особливо ті, що ловлять електроловом, ті, що ставляться на промисел, добичу біоресурсів. Ну і порушники закону, тому що іноді і рибалка, якщо він не усвідомлений, і робить зловмисне порушення, перелови, кількість гачків, там вилов менше і більше риби допустимих розмірів, це також порушники, і вони убивають екосистему тим, що порушують правила любительського та спортивного рибальства. Скільки зараз у вас учасників в організації? На сьогоднішній день в нашому клубі майже 4,5 тисячі людей, учасників. Це у групі в Фейсбуці? Так, це група в Фейсбук, а так, як ми тільки-тільки ось місяць назад тільки створили громадську організацію, то у нас є поняття з минулого року членська клубна карта. Членів з клубними картами вже у нас офіційних є, які дають добровільний щорічний внесок 500 гривень на зариблення, там, на допомогу військовим. У нас їх майже 200. Угу. От розкажіть про зариблення. Скільки років ви цим займаєтесь? Чим заробляєте? Де? Заробляємо тільки річки і водойми загального користування, кошти збираємо самі, донаторів зовнішніх у нас немає, поки що немає. Тобто все за кошти громадян і учасників клубу. Заробляємо річку Самара, трошки заробляли Вовчу, заробляємо ми з 2020 року, але дуже-дуже плодотворно. Мабуть, найбільшої кількості на Павлограді та районі в разових заробленнях. Перше, це у нас було зариблення судаком, 162 тисячі штук в річку Самару, Вовча, в Нагульний. Друге зариблення у нас було таке, що із масових, це я віз 4 тонни 200 корапа Амура та Всталоба, 2 тонни уїхало в Миколаївку і 2 з гаком тонни, 2200 або 2120, я не пам'ятаю вже, залишилось в річці Самара, Тернівка, Нагульний, трошки в Богуслав. Ну і так щорічно ми заробляємо по 2 рази на рік. Це хижаком та мирною рибою. Які ще ви заходи проводите, крім зариблення? Ну, так як я сам по собі дуже активна людина і стараюсь, намагаюсь людей заохочувати до покращення суспільного життя в нашій державі, тим паче у такий важкий час, як війна, треба людей спалахувати на те, що на допомогу, на єдність, на участь. Тому ми збудували свій пляж, ми його так і назвали пляж Фішбон. Ми викосили велику територію, завезли там при допомозі міського депутата, нашого помічника нашого клубу, завезли туди піску, 3 крази, насадили дерев, квітів зробили,
Потім ми майже щорічно проводимо уборку рибальських міст, там, ну, основний наш пляж. Ми убираємо, там, збираємо сміття, облаштовуємо чистим. Є на нашому YouTube-каналі є відео, як ми чистили прогалини, місця для рибалок робили. Ну і ще саме головне на сьогоднішній день – це допомога військовим. За 2 роки збройної агресії Росії проти України наш клуб зібрав і допоміг більше, ніж чим на 500 000 гривень. Організація, що в такій активності і в такій кількості допомагає Збройним силам України. Ми купили перший це Mavic 3T з тепловізором за 202 тисячі у батальйон Хорс. Потім тепловізор купляли, генератори, донатили на транспорт і там дуже-дуже-дуже-дуже багато перелік. Навіть зброю ми купляли для боротьби з FPV-дронами 81-го МБР. Ми купляли дві тих Вінчестера 8-зарядних і передали, щоб хлопці збивали. Ну і це не враховуючи того, що допомагаємо харчами, допомагаємо іншим там ліки, одяг, берти, все-все-все, що звертаються військові. Навіть на сьогоднішній день ми купили ще один генератор на 54-ту МБР. Сьогодні вже його отримаємо і будемо передавати через волонтерів прямо на передову. Чим ваша організація відрізняється від, ну, ще кілька є, як мінімум, у Павлограді? Ну, я маю таку думку, це особисто моя думка, що попередні організації, у них рибалка, це є як додаток до основного. Наприклад, там одна організація, вони мисливці та рибалки, друга організація підводні мисливці та рибалки, ми ж просто рибалки. Тобто у нас конкретна цільова основна мета зв'язана з риболовлею. В інших організаціях цільова мета, то мисливці це ж мисливство, у підводних мисливців це підводне мисливство і рибалка як додаток. У нас же ж чисто цільова і одна. Тому на моє бачення, ну не може бути там поліцейський лор або терапевт. Тож кожен повинен займатися тим, чим він займається, на що він ціленаправлено спрямований. Як ви думаєте, ну, з точки зору вас, там, як громадського активіста, як рибалки, можливо, якісь програми або проекти, що можна було б зробити на рівні там, міста, району, країни, щоб покращити ситуацію з річками? Ситуацію з річками – це повинно бути обґрунтування екологів і інших інстанцій, які дають затвердження на дії, які будуть використовувані, там меліорація, це риби або там, які, там хімічна очистка, це все має бути на рівні держави. А все, що в змогах людських, людини, це починати з себе, по-перше, не засоряти, тому що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не накидують. Прибирати рибальські місця, приймати участь у громадських напрямках, те, що там роблять громадські організації, будь-яка організація. Тобто там прибрати сміття, поїхати, викосити місця, там покосити там камиш сухий, де щоб почистити щось там, де заросло. Тобто приймати активну участь, тому що робимо ж для себе. Не бути пасивним, тому що майбутнє починається з нас. Що означає фішбон? У вас навіть татуювання є. На згадку, на річниці мені тату-мастер зробила безкоштовно. Фішбон переводиться на загінській мові як рибна кістка. Ну, чому так? Тому що ми дійсно десь стали, комусь не подобаємося. Є такі люди, кому не подобаються наші дії, як ми там ведемо. Але наша мета одна, і ми з неї не відходимо, чітко йдемо до мети, до нашої цілі. Де ми зараз знаходимося? Зараз ми знаходимося на орендованій ділянці. Ми виграли тендер. Орендована ділянка біля річки Самара, між Самарою і Нагульним. Це майбутня база «Дім рибалки». Тут будуть розташовані альтанки, бесідки, гадки для лову риби в річку, для того, щоб там ополоснутись, покупатись, відпочинку і з особливим уклоном для допомоги реабілітації, сприяння допомоги реабілітації військовим, особливо тяжко пораненим. Тобто тут люди військові зможуть безкоштовно приїхати, відпочити з сім'єю, з родиною, посидіти в бесідці, порибалити і трошки відволіктись від проблем. Від війни. Саме головне для них – від війни.